Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин BigGreen.com.ua. Так як в моді зараз гіроскутери, моноколеса, сігвеї, а також інші електричні засоби пересування на електромоторах, і незабаром у людей постане питання заміни акумулятора, BigGreen вирішив провести тест високострумних літій-іонних акумуляторів 18650, які використовуються при виготовленні або ж перепакуванні акумуляторів електричних засобів пересування. Чому високострумний акумулятор? Тому що прості акумулятори, ноутбучні 18650, постійно не зможуть видавати високих струмів, які потрібні для електромоторів. Середнє навантаження електромотора від 5 до 10 ампер піку. Тому звичайні акумулятори швидко вийдуть з ладу при такому навантаженні. Ми проведемо тест високострумних акумуляторів, які є в продажі в нашому магазині. У нас є блок навантаження, амперметр та вольтметр, градусник заміри температури акумулятора. Сам акумулятор буде тестуватися на відстані 2 метри від нас, адже при високих струмах існує ризик вибуху акумулятора. Якщо температура піднімається більше 60 градусів, це критичний поріг акумулятора. Тому наша задача буде зрозуміти, який максимальний імпульсний струм зможе віддати акумулятор та які критичні пороги сили струму для кожного з акумуляторів. Так, тестування акумулятора DMEX високострумного, гірчичний колір, є маркування, але фактично без моделі, просто з маркуванням. Значить, виробник вказав, що даний акумулятор має ємність 2600 мА, значить, він є 5C, максимальний струм віддачі 13 А. Наш тест на IMAX-і при нагрузці в 1 ампер і розряду до 3 вольт дав 2520 мА годин. Значить, також хочу відмітити, що цей акумулятор віддав 90% ємності до розряду 3,4 вольта. Тобто у нього повишені вати по віддачі. Так, тепер будемо грузити його нашою нагрузкою. Ви бачите, акумулятор повністю заряджений. Даємо йому пікове навантаження. Так, 30 ампер він витримав. Скидуємо навантаження. П'ятнадцять ампер він тримає. Починає чуть-чуть грітись. Дивлюсь, 14 ампер віддає вже дуже довго. Температура повільно повзе вверх. В принципі, хороша віддача. Подивимося, може він все-таки стабілізується по температурі.
Знизим нагрузку. Вже ми бачимо, фактично він стабілізувався. Температура його йде вниз. Це дуже добре. Можемо ще перевірити, якщо ми все-таки повишимо ще раз. Так. Тобто наш акумулятор без проблем витягує 14 ампер. Ми його розігріли спочатку. Струмом 30 ампер він на піку віддав. А 13 ампер він тримає без проблем. 13, 14, навіть 15 ампер він тримав без проблем. Він стабілізувався, дуже гарний показник. Фактично ми бачимо, температура ще падає. Можемо ще повисити нагрузку. Коли ж уже у нас температура почне лізти вверх? Навіть при такому навантаженні температура не йде вверх. Так, отут воно зупинилось, походу. Ні, все рівно вниз іде температура. Вниз, тобто 15 ампер він тримає без проблем. 15,6. Фактично 16. Давайте ще його підгрузимо. 18 ампер ми йому дамо. Так, і що у нас? І він у нас все одно. Все рівно він у нас. От він і стабілізувався. 18 ампер він на піку. Ну, це не на піку, він постійно 18 ампер і він не гріється. Дуже, дуже гарний показник. Дуже гарний показник. Так, а ну, двадцяточку на нього. 20. Що він скаже при 20? При 20 він також не гріється. 20 ампер для нього клас. Дуже гарний показник. Дякую.